Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини у студії Анастасія Чечко. У Тернопільському прес-клубі репрезентували документальний фільм «Розслідування» про стан доріг Тернопільщини, які ремонтували впродовж 2016-2018 років. Моніторинг якості виконаних робіт провели члени громадської організації «Нівроку». Вони реалізовують проект «Прозорість і доброчесність публічного сектору». За словами керівника проекту Івана Марчука, вони дослідили 5 доріг державного значення і 15 місцевого. Метою цього проекту є якби запобігання всяким різноманітним корупційним проявам в різноманітних секторах нашого життя. Дороги М-09, Тернопіль-Вівна-Воруська. Дорога виконана добре, є внесена нова розмітка. В основному зауваження по дорогах, по ремонтах доріг місцевого значення, по дорогах державного значення, більш-менш роботи проведено якісно. І ну, там був проблемний ділянка була на дорозі М-09, це Тернопіль-Вівра-Воруська від Озерної до Зборова. Ну, на слідуючому виїзді ми бачили, що підрядник, це технобуцентр, недоліки свої виправляв і поновлював по-новому дорожні покриття. А по дорогах місцевого значення, то є дуже багато питань. На жаль, ми не отримували відповідей, тих, що нас цікавило, від управління капітального будівництва, обладміністрації, служби автомобільних доріг. Тому що на багатьох дорогах, особливо ці, що були поділені по 40 метрів, роботи проводились не там, де вони заплановані або не проводилися взагалі. Наприклад, як по дорозі Бучач-Возелів. Ми надіслали їм були запити інформаційні. На деякі запити ми не отримали відповідей. Зараз ми подали скаргу на їхню бездіяльність в уповноваженому справ людини при Верховній Раді. На порушення вимог закону про доступ до публічної інформації. Щоб отримати відповіді на запитання про порушення під час ремонту доріг, представники громадської організації «Нівроку» запросили на репрезентацію фільму керівників управлінь облдержадміністрації і служби автомобільних доріг. Ніхто із них на зустріч не прийшов. Кастинг на участь у короткометражному фільмі «Лист у стіні» режисера Андрія Мриги розпочався у Тернополі за адресою Стецька, 7. На кастинг зареєструвало 70 осіб, розповіла продюсер фільму Христина Стрілковська. На кастинг із Теребовлі приїхала Христина Лисобей. Вона виконує монолог із п'єси Івана Карпенка «Карого» «Безталанна». Я з ума зійду. Варка з Гнатом. Кипкують надо мною, обманюють у віші, а за очі сміються над моїм серцем, над моєю душою. І вони живі, і гріх Божий їх не вбив. Вирішила взяти участь у кастингу, тому що мені це дуже подобається. І я навчаюся якраз на театральному вузі і хотіла себе попробувати в чомусь новому. А враження просто чудові, дуже все сподобалося, надіюся, що прийду. Акторка Тернопільського обласного драматичного театру імені Тараса Шевченка Ірина Складан виконує уривок із вірша «Антоній цвіт». Не чекаю від вас ні бажань, ані жертв. Бажаю від вас і жадання, і жертв, і червоних троян серед білих морозів, і кохання. Нехай спопиляє наш розум, і хай Бог від блаженства нас не впереже. Ну, це не перший кастинг. Як професійна актриса намагаюся потрапити на будь-які кастинги, незалежно від того, чи це працюють професійні режисери, чи студенти, яким потрібно зняти дипломну роботу. Навіть такі варіанти були. Якщо не один режисер знаходить свого актора, то інший обов'язково знайде, як кажуть, на кожен товар є свій купець. Чому вирішила? Ну, навіть не знаю, можливо, тому що той, хто причетний до цього кастингу, колишній мій студент і режисер фільму «Старий мімоза», в якому я брала участь. Проводить кастинг разом із режисером Андрієм Мригою продюсер фільму «Лист у стіні» Христина Стрілковська.
Вікових обмежень абсолютно немає ніяких, бо тому що ну, є і догорядні ролі, є головні, є масовка. Відповідно, це не може бути якась певна вікова група, або тільки підлітки, або тільки дорослі. Відповідно, тут в нас і приходять і сім'ями на кастинг і так далі. Як відбувається, записувалися, звісно, на кастинг до нас, ми надаємо номер і так далі, і просто вони вже приходять, і тут повністю імпровізація. Сценарій до фільму «Лист у стіні» написав режисер Андрій Мрига. Сам фільм буде 15 хвилин тривати. Я в даному сюжеті взяв тему Другої світової війни і війни в Чечні. По сюжету це дві молодих сімейна пара поселяється в будинку, де колись жила жінка похилого віку. І так стається, що вони під час того, як роблять ремонт, знаходять один лист. Цей лист змінює їхню долю, і вони от є місія знайти ту жінку і віддати той лист. Богдан Буденчук, Оксана Галіяш, новини. Кастинг на участь у фільмі «Лист у стіні» триватиме до 18-ї години. Зніматимуть стрічку взимку і навесні на двох локаціях – у Львові і Тернополі. До літа зйомки планують завершити, розповіла продюсер фільму «Лист у стіні» Христина Стрілковська. Зазначу, режисер Андрій Мрига – випускник театрального відділення Тернопільського педуніверситету. Він – автор соціального ролику «Людина починається з тебе», короткометражного фільму «Старий і мімоза» та проекту «Тернопіль манекен челендж», які було відснято у Тернополі. У Тернопільському педуніверситеті розпочався відбірковий тур міського студентського фестивалю-конкурсу «Окрилені піснею». За словами голови організаційного комітету Богдана Водяного, взяти участь зголосилось близько 50 учасників. Вони змагаються у чотирьох номінаціях – естрадний спів, академічний спів, народний спів і авторська пісня. Звичайно, це насамперед популяризація пісні як жанру, як улюбленого жанру. Звертається увага особливо на народну пісню, на українську народну пісню. Також, зрозуміло, йдеться мова і про класичну музику, вокальну класичну музику. Додаємо такий достатньо жанр, який сьогодні не має належної уваги, це авторська пісня. Молодіжне середовище, студентство, воно багато творить, і це є можливість, це є певна площадка, власне, реалізувати якісь свої, скажімо, моменти тої своєї творчості. Фінальний тур конкурсу відбудеться 21 листопада. Завершиться він гала-концертом, під час якого виступатимуть переможці конкурсу «Окрилені піснею». Зазначу, започаткували пісенний фестиваль у 2009 році. І на завершення прогноз погоди. Завтра на Тернопільщині буде хмарно, з проясненнями, без опадів. На дорогах можлива ожеледиця. Вітер східного напрямку від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі становитиме від 2 до 7 градусів нижче нуля, в день від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. У Тернополі вночі позначки термометрів сягатимуть від мінус 3 до мінус 5 градусів і в день від 0 до 2 градусів тепла. Про це повідомила синоптик обласного гідрометцентру Ірина Куфлінська. І на цьому у мене все. Наступне інформаційне оновлення на каналі ТТБ. Дивіться о 19-й годині. Залишайтеся з нами, щоб не пропустити.